спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім дівчатам! А чого тільки дівчатам? Та я фільм про попелюшку подивився. Ще досі під враженням. А в нас також багато казок, подібних на попелюшку. Наприклад, про бабину і дідову дочки. І, мабуть, сьогодні ми дізнаємося легенду, від якої по світі пішли такі казки. Саме так. Отже, побралися якось вдівець з вдовою. І були в неї дочка, і у нього. Жінка відразу взяла чоловіка під каблук і зробила з його дочки наймичку. А свою шанувала, до роботи не пускала. Дідова дочка прала, варила, прибирала. А по ночах шила приданий для своєї зведеної сестри. Одного дня приїхав до дівчат свататися юнак з багатої родини. І батьки його приїхали. Мій син візьме ту донь, яка собі більше приданого нашила і напряла. Мамо, але... Ти мовчи, коли старші говорять. Чого плачеш, дівчино? Це шию відчу. Напридане для сестри, а собі рушника не вишила. Той красень сестру заміж візьме, бо в мене приданого не. Принеси богині Мокош в жертву моток ниток з вовни. Може вона тобі й витче жіноче щастя. Підслухала слова незнайомки бабина донька. Також цілу ніч нитку пряла. Та не вміло, бо ніколи цього не робила. А дідова випряла до ранку ниточку тоненьку і рівненьку. А тепер видно, яка з дочок краща господиня. Так, я візьму заміж дівчину, що була в бідному одязі. Та ні, це моя дочка краща. Це вона все нашила. Досить брехні, жінко. Набридло мені, що ти мою дочку поплюжиш. Піду я тепер жити до неї із зятем. А ти сама зі своєю лінтюхою господарюй. Отак роботяща дівчина вийшла заміж за багатого й доброго юнака, а її сварлива мачуха разом з лінивою дочкою лишилися самі. А що то за жінка була з великими очима? Так це, пожалівши бідну дівчину, сама Мокош прийшла. Богиня материнства, милосердя, жіночого щастя, гадань і рукоділля. Знову хтось жертву Мокоші приніс. А я з'їм цю вовну, і легенда про неї зникне. Хто взяв стару вовну? Її молі поточили. Якраз хотіла викинути. Як змій Молі наївся. А нема чого легенди від нас і від людей ховати. На добраніч, дівчатка. Будьте гарними господинями, щоб і вас хороший хлопець посватав.